Надії Мейхер на гастролях у нашому місті розпочався з автограф-сесії. Охочих не пропустити можливість зустрітися з колишньою віагрівкою не бракувало. Адже на таких заходах можна більше дізнатись про артиста безпосередньо з перших вуст. Гостя розповіла, що в дитинстві мріяла стати балериною, але займатися балетом не було можливості, тому присвятила себе народним танцям. Я дуже серйозно займалася танцями, я отримувала час від часу деякі травми, і за цих травм я більше не змогла танцювати. І ось в мене випала можливість продовжити свою творчу діяльність як співачка. І не тільки можливість, а ще й в мене були і вокальні можливості, і моя мама співала, і в мене від неї, скажімо так, і тембр голосу. Тури, альбоми, кліпи під зірковим брендом «Віагра» принесли Надії Мейхер популярність. Після завершення успішної кар'єри в групі вона реалізувала себе як сольна виконавиця, поетеса, дизайнерка і кіноакторка. Роліка мені дуже запам'яталася і від якої я в захваті. Це, можливо, хтось з вас дивився серіал «Ніщо не случається дважды» Оксани Байрак. І там я зіграла одну з головних ролей. І це була дуже складна роль, але дуже цікава роль. І я настільки нею була пронизана, що навіть не потрібно було якихось допоміжних там нюансів. От, і далі вже я й до цього знімалася, і, звичайно, після цього серіалу почала ще більше зніматися, тому що побачили в мені актрису від природи. От, які я ролі хотіла б ще зіграти, слухайте, ну дуже багато насправді. Я дуже люблю історичне кіно. Я не боюся реалізовуватися. І якщо в мене виникає ідея, і якщо я хочу досягти своєї цілі, то я до неї йду завдяки своїй роботі над собою. І не боюся, що будуть казати інші люди. Це дуже важливо. Надія була відвертою в спілкуванні, відповідала на запитання ведучих та глядачів і дала пораду тим, хто відчуває у собі талант. Дуже багато є талановитих людей, але вони бояться себе розкривати. І бояться, що скажуть інші люди, або їхні родичі, або там, не знаю, друзі. Тому, якщо ти талановита, тобі дається від природи талант, його потрібно розвивати. І скільки є людей, які в собі таланти не розвивають, або бояться, або їм ліньки, сидять вдома, бо так простіше. Тому талант – це ще не все. А от все – це перестати боятися чужої думки і йти до своєї впевнено, йти до своєї мрії. По завершенню фан-зустрічі кожен бажаючий зробив селфі з зіркою і отримав бажаний автограф. Мені приємно завжди, коли є шанувальники моєї творчості і люди, які взагалі цією творчістю надихаються. Не просто от ми там вас любимо, а що ще моя творчість людей надихає і стимулює щось робити цікаве у своєму житті. Увечері на співачку чекав концерт у залі театру імені Тараса Шевченка. З Дня усіх закоханих розпочався її сольний тур під назвою «Feelings». За все мои победы.
конечно же, всегда хочется максимально отдать публике, и всегда интересно изучать новую публику. Я очень надеюсь и сделаю для этого все возможное, чтобы вы сегодня максимально душой и сердцем отдохнули. Тем более в такой прекрасный день, хотя, мне кажется, это невозможно для этого назначать какой-то день, какое-то число, потому что любовь всегда, всегда хотелось бы, чтобы это чувство жило в нашем сердце, вопреки и вне зависимости ни от чего. И искренне этого желаю вам. Концерту глядачі насолоджувалися світовою пісенною любовною лірикою минулого століття. Це й нестаріюче «Беса Мамучо» і шлягери з репертуару Ніни Матвієнко, Алли Пугачової, Патрісії Каас, арія з опери «Кармен», пісні з кінофільму «Жестокий романс» тощо. Готувала репертуар, який ну, публіка 35+, точно знає. І наскільки я вже гастролювала з цим репертуаром, ще й дуже його любить. Тому це будуть і романси, і пісні іспанською мовою, італійською, французькою, але все, що знає наш глядач. Молоді, напевне, не так, а ті, хто старші, звісно, знають. Ya no estás más a mi lado, corazón, y en el alma solo tengo soledad, es que ya no puedo ver, porque Dios me hizo querer para hacerme sufrir más. Siempre fui Fue religión que a tus besos se
Порадувати своїх прихильників першим сольним альбомом співачка не поспішає. Вони вважають це чимось важливим. Найважливіше – це коли є можливість приїхати у місто, те місто, яке я запланувала, зібрати зал, і щоб люди вже наживу послухали те, як я, те, що я співаю, скільки я душі віддаюсь, і надихнутися. Глядачі з перших акордів вгадували знайомі мелодії. За їх щире, душевне виконання артистку нагороджували схвальними оплесками. Можливо, глядачі чекають від вас, ну, якихось інших пісень, нових пісень. Можливо, там щось. Можливо, зі глядачі старого... чекають нових пісень, але я їм даю те, що чим я хочу поділитися, і нікого не заставляю приходити на мій концерт, якщо він цього не хоче. А ті, хто приходить, вони задоволені. У музичній моновиставі також прозвучали нові авторські вірші Надії Мейхер. На поезію її надихнуло життя. Зачекай на мене. Бо ніхто не знає, що буде завтра. Зачекай. Усе мене. Та я не в силах закрити дверці свого серця. Тримай мене. Не відпускай. Після знайомства з нашим глядачем Надія Мейхер у березні продовжить тур «Feelings». Наостанок співачка побажала чинівцям злагоди в кожній родині, любові. Процвітання містові, сім'ям. І час завжди непростий, завжди щось знаходиться, що нам заважає, що нам може заважати. Але ми повинні навчитися абстрагуватися і далі йти. І досягати тих цілей, які ми запланували. І бажаю вам всім у цьому успіху.